Зустріч з дитячою письменницею, казкаркою, авторкою фентезі для молодших підлітків Анною Григорович відбулась у дитячій книгозбірні. Пані Анна є членкинею Національної спілки письменників України, лауреаткою багатьох літературно-мистецьких конкурсів. Письменниця написала чудові твори для дітей. Події її казок відбуваються в фантазійних світах. І оця мрія про цілу казкову серію, де головними героями була незвичайна дівчинка і найсправжнісінький майстер Бродман, бо події книг відбуваються в наші часи, хоча й в фантазійному світі, то мої персонажі з минулого, Сара Бернар і майстер Бродман, як ви думаєте, вони потрапляють в наше, в нашу сучасність? Є ідея, як вони можуть потрапити? Машина часу. О, машина часу, або портал чарівний, правильно. Майже те саме. Чарівний портал. Де розташовані ці портали? Як вони працюють? Це хай залишається інтригою. Серед головних героїв творів Анни Григорович часом опиняються діти з особливостями розвитку або світосприйняття. На прикладі своїх персонажів авторка надихає читачів у будь-яких обставинах знаходити радість і надію. Казкова повість «Три дні з життя Єви» є вже четвертою книгою авторки. Цей період з моєю дівчинкою має відбутися неймовірна трансформація. Ви ж пам'ятаєте, що Єва на початку книги, їй 13 років, і вона, на жаль, не вміє ані читати, ані писати. І от ці три дні настільки змінюють її життя, настільки допомагають їй впоратися із власними страхами, із власною безпорадністю, що ви вже можете здогадатися наприкінці книжки вже, що ви думаєте? У казковій повісті «Три дні з життя Єви» є вже продовження. Авторка сподівається, що маленьким читачам буде дуже захопливо читати її твори. У мене є ідеї цілої книжкової серії. Оця книжечка «Три дні з життя Єви» видана у видавництві «Аса». Це тільки перша книжка з цієї серії. Друга вже написана і називається вона «Провідник в невідомість». І просто зараз у видавництві «Аса» ми готуємо цю другу книжечку. Вже художниця дуже відома, прекрасно малює до неї ілюстрації. І я так думаю, що дуже скоро ви зможете і почитати, і придбати одразу дві книжки з цієї серії. Ну, а я тим часом пишу третю книгу. Ця книжка буде така ж, як і ця. Я намагаюся, щоб всі книжки були дуже веселі, але отакі, які спонукають задуматися. І які можуть закохати у читання. Почитала авторка дітям і трохи уривків із своїх казок та фентезі. Було у учасників зустрічі і чимало запитань до пані Анни. Поцікавились вони і чому вона стала письменницею. Я мріяла з самого дитинства, але я з родини науковців, папа був фізик, професор, але мама в мене була поетеса. В неї була юридична освіта, але вона була прекрасною харківською поетесою. І тому мене батьки, можна так сказати, просто націлили на отримання технічної освіти. І тому свою першу книгу я написала аж в 35 років. Хоча з дитинства мріяла писати казки. От саме казкарка я була завжди. Я завжди щось вигадувала. У мене був стосик моїх ідей, казкових сюжетів. Приємним сюрпризом для самої гості та маленьких читайликів став пісенний дарунок вихованця дитячої школи мистецтв відомого маленького волонтера Олексія Кашнікова. Учасниками зустрічі із казкаркою стали учні 3-х та 5-го В-класів школи номер 1. Діти побажали гості творчого натхнення, нових книг та пообіцяли обов'язково прочитати її твори влітку. Книги авторства Анни Григорович є і у Центральній дитячій бібліотеці «Сміли».